про події війни говорить Стратком. Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано 144 бойових зіткнення. Як повідомили в Генеральному штабі, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали два удари по скупченнях живої сили, озброєння та військової техніки ворога. Також уражено 4 склади боєприпасів. На Харківському напрямку відбулося 4 ворожих атаки в районі населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили 11 атак, які були зупинені Збройними силами України. У самому Куп'янську росіян немає. Місто перебуває під контролем Сил оборони України. Про це в ефірі «Армія ТВ» розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади капітан Юрій Федоренко, підрозділ якого воює на Куп'янському напрямку. Станом на сьогоднішній день ворога в Куп'янську немає. Але намагання противника просуватися вперед, звісно, вони будуть залишатися ще довгий час. Повною мірою противник не втратив на поточний момент і не вичерпав свої ударно-штурмові спроможності. Ми десь позавчора, напевно, пролетіли одну посадку, зараз впало листя, достатньо добре видно, що в ній знаходиться. 139 осіб нарахували в посадці. Продовжністю 200 метрів. 139 трупів – це теж видно російських окупантів. Вони далі лізуть по своїх, намагаючись скорочувати дистанцію між позиціями Сил оборони і, відповідно, накопичуватись, ви правильно абсолютно сказали, в деяких місцях. Наші захисники відбили 24 ворожих штурми різної інтенсивності на Покровському напрямку в районах населених пунктів Промінь, Лисівка, Сухий Яр, Пушкіне, Жовте та Пустинка. Ворожі атаки на Курахівському напрямку Сили оборони відбили у районах населених пунктів Берестки, Сонцівка, Іллінка, Новоселидівка, Заря, Дальне та Костянтинівка, де окупанти 37 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1520 російських загарбників. Також українські воїни знищили 11 танків, 21 бойову броньовану машину, 20 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 34 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 77 автомобілів та 16 одиниць спеціальної техніки. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація зосередиться на припиненні війни Росії проти України. «Ми дуже наполегливо працюємо з Росією та Україною. Це має припинитися. Росія і Україна повинні зупинитися. Незалежно від того, чи це солдати, чи люди, які перебувають у містах, ми будемо працювати над цим питанням», цитує Дональда Трампа телеканал CNN. Як відомо, Дональд Трамп неодноразово заявляв, що зможе швидко закінчити війну проти України. У липні цього року в інтерв'ю Fox News він сказав, що у разі повернення до Білого Дому для цього йому знадобиться лише доба. «Я укладу угоду за один день. Один день», – наголосив тоді Дональд Трамп. А у вересні під час дебатів із віце-президенткою Камалою Харріс він висловив упевненість, що закінчити війну йому вдасться навіть до інавгурації, яка має відбутися 20 січня 2025 року. «Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом, коли люди за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом, з другим. Все вирішиться», – заявив під час дебатів Дональд Трамп. Зараз у США відбувається процес формування нової виконавчої влади та команди президента. Дональд Трамп вже визначився зі своїм радником з питань національної безпеки. Ним стане конгресмен Майкл Волц. За його словами, обраний президент планує посадити за стіл переговорів обидві сторони і так завершити війну Росії проти України. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. «Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні», – сказав Майкл Волц у коментарі «Голосу Америки». Варто додати, що жодна конкретика стосовно формату перемовин або аргументи, які нова адміністрація Білого Дому планує використати для завершення війни, публічно не оголошувалася. З 15 листопада у застосунку «Армія Плюс» запрацювала функція подачі рапорту на зміну місця служби. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Тепер військовослужбовці Збройних сил можуть швидко і без зайвої бюрократії подати рапорт на переведення в іншу частину. Процес максимально зручний і займає лише близько 15 хвилин. Для подачі рапорту знадобиться військовий квиток або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від частини, куди військовий планує переведення. Додатково може знадобитись висновок ВЛК для переведень через стан здоров'я. Як зауважив міністр, командирської згоди
як і армія ID командира, для подачі рапорту не потрібно. Запит автоматично надсилається в кадровий центр Збройних сил України, де його розглянуть протягом 72 годин. В окремих випадках кадровий центр може напряму звернутися до командирів військових частин за погодженням, зокрема для переведення між тиловими або між бойовими бригадами. Також погодження потрібне, якщо військовий є офіцером або займає офіцерську посаду. У разі відмови в «Армія Плюс» обов'язково будуть вказані чіткі причини такого рішення. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки України за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача сил спеціальних операцій затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки. Зловмисником виявився підполковник, командир одного з підрозділів сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку широкомасштабного вторгнення. Навесні цього року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання передавати рашистам плани бойових операцій сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінію фронту на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Для виконання ворожого завдання КРІТ використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхні озброєння та цілі. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами на тимчасово захопленій частині території на півдні України, повідомили в СБУ. У результаті спецоперації військова контррозвідка СБУ поетапно задокументовувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Сили спеціальних операцій продовжують виконувати задачі нищити ворога та звільняти українську землю від окупантів. А всіх тих, хто думає, що можуть цьому завадити та поставити життя наших воїнів під загрозу, буде викрито та відправлено за грати, у свою чергу заявили в командуванні Сил спеціальних операцій. Додамо, що слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.